Вітання, глядачі Суспільного. В ефірі програма «Дебати», програма, в якій ми для вас організовуємо дискусії на суспільно важливі теми. І сьогодні ми обговоримо всі за і проти додаткової плати для власників індивідуального опалення. Починаємо традиційно із сюжету. Згідно з законами про житлово-комунальні послуги та про комерційний облік теплової енергії, відбулися зміни у нарахуванні оплати опалення. Тепер жителі багатоквартирних будинків, які мають індивідуальне опалення, повинні сплачувати за обігрів під'їздів і підвалів, і за труби центральної системи опалення, які проходять через квартири, розповів заступник начальника Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. Співвласники будинку вправі встановити свій механізм розподілу всередині будинку. Тобто вони можуть прийняти рішення, що за місця загального користування ми платимо, скажімо, платять тільки ті, які мають централізоване опалення, або будь-яке інше рішення, але це рішення повинно бути прийнято на співвласниками будинку. Ми це рішення обов'язково врахуємо при здійсненні розподілу наступні періоди. У Тернополі 13 січня створили спеціальні комісії, які обстежують будинки зі змішаним типом теплопостачання, розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. За його словами, комісії мали обстежити понад 700 будинків і завершити роботу до 1 лютого. Але роботу продовжили до 15 лютого. Обстежують будинки, щоб перерахувати платіжки за тепло людям з індивідуальним опаленням, у помешкання яких немає труб від загальної системи опалення або вони ізольовані. З ковідом є затримки, тому що не завжди люди реагують там, де чи виходите по квартирах, зупиніться, але в загальному є розуміння. Доки працюють ці комісії, додаткових платежів власникам індивідуального опалення нараховувати не будуть, каже міський голова Сергій Надал. Вже сьогодні ми бачимо, що цілий ряд під'їздів, де дійсно температура є нижчою, ніж нормативна, а нормативна це має бути 16 градусів. Там, де вона є нижчою, нарахування буде зняті повністю. Там, де вона відповідає нормативу, я думаю, що буде впроваджено понижчий коефіцієнт для того, щоб зменшити плату для населення. У тих квартирах, де зафіксовано, що стояки демонтовані або ізольовані, людям також допроведено перерахунок і зменшення плати, починаючи з грудня місяця. Жителі міста, у квартирах яких індивідуальне опалення, платіжки за тепло отримали в січні. Одна з таких – тернополянка Надія. Я платити не збираюся, не збираюся. За саму трубу, яка в мене йде, так, я буду платити. Я не проти того, тому що дійсно вона в нас йде, вона в нас не закрита, вона в нас стоїть. А то, що вода гаряча, в нас все позакривано, у нас ніде немає ні одної труби відкритої, щоб нам тепло йшло від тої труби. А в нас немає отоплення в коридорах. У нас пообрізовані, в нас нічого не топиться в коридорах, на коридори холодні. Тернополянин Володимир живе в будинку з централізованим опаленням. Багато років пройшло, одні люди, як кажуть, дійсно були в набагато ліпших умовах від других. Я не проти індивідуального, але і не повинні одні платити за других. Богдан Миськів розповів, чому в жителів одного будинку можуть бути різні суми в платіжках. Це залежить від площі квартири, від загальної площі квартири. І ще є такі індивідуальні нарахування на квартиру з індивідуальною системою опалення, це так звані транзитні трубопроводи, які проходять через квартиру. Тут має значення, яка кількість цих транзитних трубопроводів, їх діаметр і їхня довжина. Через це плата різна. Представники ЖЕКів та ОСББ мають до 1 березня зустрітися з мешканцями будинків. Вони повинні роз'яснити їм тарифи і зібрати підписи людей, які хочуть встановити загальнобудинкові лічильники тепла та до наступного опалювального сезону обладнати під'їзди додатковими обігрівачами, якщо у приміщеннях недостатня температура повітря, каже Богдан Миськів. Він також розповів, що у Тернополі є 748 будинків з централізованим опаленням. Це 63 585 квартир. Згідно з меморандумом, який підписав Тернопіль, тарифи на тепло до кінця опалювального сезону незмінні – 1746 гривень 82 копійки за гігакалорію тепла. Отож, учасниками наших сьогоднішніх дебатів є Сергій Лупак, голова управління ОСББ Тернополя, який представляє умовну сторону «За». Мої вітання, пане Сергію. Мої вітання. Та йому опонує Роман Навроцький, депутат Тернопільської міської ради, який представляє сторону «Проти». Я вас вітаю у нас у студії сьогодні. Нагадую вам і нашим глядачам регламент нашої програми. Вони складатимуться із 4 блоків чи 4 раундів. В першому ми почуємо ваші позиції впродовж 2 хвилин, кожен матиме час. В другій частині в блоці
запитань, ви матимете можливість поставити один одному по два запитання. В третій частині ми слухаємо групу підтримки і людей, які є мешканцями міста, те, що вони висловили на дану проблему. І в четвертому раунді підбиваємо підсумки. Отож, розпочинаємо із першого раунду, в якому по дві хвилини кожен має або висловити власні позиції і прокоментувати, власне, ці позиції. Пане Сергію, розпочинаємо із вас, оскільки... Ну, розпочну з себе. Дійсно, така ситуація склалася неоднозначно, що власники індивідуального опалення кажуть, ми не будемо платити за транзитні стояки, ми не будемо платити за місця загального користування, але потрібно не забувати, що згідно з законом про особливості здійснення прав власності багатоквартирного будинку, внутрішньо будинкові мережі – це власність нас, співвласників. І ми зобов'язані нести витрати по їх утриманню. Щодо опалення, місць загального користування є методика. Методика придумана не органом місцевого самоврядування, не депутатом міської ради. Методика затвердження Мін'юсті, розроблена Мінрегіоном. І згідно даної методики визначені процент за оплату за місць загального користування. Так, я був членом комісії, і ми обстежували багатоквартирні будинки. Можу сказати, що в багатьох будинках, де ізольовані стояки, ізоляція не відповідає нормам через те, що тепловіддача по транзитних стояках значно більша, ніж тепловіддача по власному опаленню. Є дуже багато квартир, де власники не ізолювали стояки, і в них своє опалення відключено. Можна для порівняння будинки, де є індивідуальне опалення повністю, люди споживають більше газу природнього, будинки, де розбалансовані, де є власники індивідуального і центрального опалення, вони споживають газу менше. Тому моя позиція в тому, що ми, власники індивідуального опалення, в будинках центрального опалення повинні сплачувати за горів місць загального користування за те, що проходять транзитні стояки в наше помешкання, бо тепловіддача йде. Звісно, не такий відсоток великий, як затверджений методикою. Ми пізніше в програмі зупинимося на тих процентах, але сплата повинна бути відповідно того, що ми сплачуємо. І, як говориться, все, що зайшло в будинок, ми маємо оплатити згідно з законом про комерційний облік. Дякую. Пане Романе, почули ви слова, чи 100% з ними погоджуєтесь? Ну, частково погоджуюся, але частково є проблема. Що відбулося після 1 січня? Люди отримали платіжки і жахнулися від тих цифр, які вони побачили. Що вони побачили? Вони побачили від 500 гривень, 700 гривень додаткових за оплату, за транзит, за транзитні стояки, за місця загального користування та інше. Внаслідок чого це відбулося? Перше, я вважаю, що це злочинна постанова 1022-1023 Кабінету міністрів України. Це проти людей, залізли людям в кишеню і хочуть за рахунок людей, за рахунок одних перестраховувати інших. Але я вважаю, що попрацювавши з людьми, я отримав більше тисячі підписів, людей збентежила ця ситуація, але люди готові платити, але за реальну енергію, яку вони, за реальне тепло, яке вони отримують. Тобто ці робочі групи, які були створені, вони провели так звану інвентаризацію. І ця інвентаризація повинна була відбутися ще влітку, до опалювального сезону, я вважаю, як представник громади. І таким чином, щоб ми з людьми провели інформаційну роботу, провели інвентаризацію цих тепломереж, аж тоді можна було регулювати ціну на тепло, і тоді людям можна було нараховувати. Дякую. Ще будете мати дві хвилини на власну позицію. А, пане Сергію, почули ви деякий аргумент стосовно того, що злочинна постанова Кабміну. Ну, я рахую, що постанови пишуть люди, які трошки віддалені від населення. Розумієте, якщо ви писали ті мешканці, які проживають в багатоквартирних будинках, фактично не стосується до мешканців, які проживають в такому секторі, воно би було зовсім інакше. А постанову писали ті мешканці, які проживають в своїх будиночках, не в багатоквартирних, в особняках, як так скажемо. Щодо злочинності, ну, не будемо трактувати, є органи, які це мають відповідати, але понижуючі коефіцієнти мають бути застосовані і мають бути не обіжені, як то кажуть, співвласники, які мають центральне опалення, і, звісно, не обіжені мають бути співвласники, які мають своє опалення. То я хочу додати, що це просто зіткнули лобами. Ви маєте зараз впродовж дві хвилини якраз обґрунтувати свою позицію.
можна починати, так? Що я вважаю, що зіткнули лобами індивідуальні тих власників індивідуального опалення і центрального опалення, і пересварюють людей. Люди одні на одних злі, внаслідок чого? Внаслідок того, щоб прийняли якусь регуляторну політику, яка не відповідає взагалі здоровому глузду, адже всі розуміють, що і так економічна ситуація в державі не дуже, м'яко кажучи, на одну пенсію важко заплатити за тепло, за воду, прохарчуватися і все решта. Тобто і так важка ситуація, вони ще додали тими тарифами, додавали ще додаткове навантаження на людей. Я вважаю, що це неправильно, це перше. А друге, я хочу сказати, що людей це об'єднало, але люди є розумні в тому питанні, що люди готові платити. Людей готовні 100% заплатити за спожите тепло, але є питання в правильності нарахування тарифу, в правильності подачі того. Зіткнулися з проблемами такими, що, до прикладу, коли я брав участь в робочій групі, зіткнулися з такими проблемами, що людям нараховували за гарячу воду, якої немає, людям нараховують за якісь батареї в місцях загального користування, яких немає, в людей температура нижче норми, відповідно, платіжка прийшла по 700-500 гривень. Відповідно, це є абсурд, і я вважаю, що ті люди, хто формували ці платіжки, вони не розуміють, що відбувається в тому чи іншому будинку, чи в тому чи іншому там ОСББ, чи в таких речах. Я вважаю, що це неправильно, і маю надію, що робоча група провела свою роботу, провела інвентаризацію. Ми максимально старалися подати ту картину справжню, яка є там, де є батарея, то вона є. Де її немає, то її немає. Там, де є утеплення стояка, там воно є. Немає, значить немає. Відповідно, ми старалися подати правдиву картину, щоб нарахувати людям правильну суму. Дякую. Ми продовжимо обов'язково, пане Сергію. Маєте зараз хвилинку, щоб прокоментувати почути. Щодо вислову пана Романа, скажу так, людям не нарахували не за гарячу воду. Просто це трошки таке обманливе судження, бо пише платіжці гаряча вода. Фактично, людям нарахували за функціонування внутрішньобудинкової мережі гарячого водопостачання. Що таке внутрішньобудинкова мережа? Це мережа, яка йде по будинку. Це в тому числі і підвальні приміщення. Коли йде функціонування, тобто йдуть тепловтрати. І згідно, можу вам зачитати, публічного договору, типового публічного договору, що звучить? Витрати теплової енергії на забезпечене функціонування внутрішньобудинкової системи гарячого водопостачання за наявності циркуляції. Тобто циркуляція – це подача і обратка має бути в підвальному приміщенні. Розподіляється на всіх споживачів, в тому числі приміщення, яких обладнані індивідуальними системами опалення. Це згідно типового договору. Тобто якщо ви не користуєтеся гарячою водою, але внутрішньобудинкова мережа у вас є циркуляція, ми обходили тому підвальні приміщення, перевіряли, чи є подача обратка, значить співвласникам нараховувалося. Тепер щодо місць загального користування. Згідно 830 постанови Кабінету міністрів, якщо в підвалі відсутній обігрівальний прилад, ОСББ чи управитель, хто надає послуги по управлінню, наприклад, зобов'язаний відновити цей елемент. Хоча би я, наприклад, проти цього, бо фактично наші новобудови, які будуються, всі з індивідуальним опаленням, ніде на сходових клітках немає обігрівального елемента. Чому ще далі проти? Коли в будинку є тепловий лічильник, найбільші тепловтрати йдуть по сходових клітках. Через те, що коли в під'їзд заходимо, виходимо, є тамбурні двері, нема тамбурних дверей, найбільші тепловтрати йдуть. При обстеженні комісіях одні мешканці зверталися, демонтуйте нам ці батареї, інші зверталися, встановіть нам ці батареї. Я пропоную подовжити вже цю тему в другому раунді. Наразі ще дамо можливість пану Роману прокоментувати і тоді вже заходимо. Те, що ви сказали, що люди неправильно зрозуміли про гарячу воду, це просто людям неправильно пояснили або вписують цю річ, якої немає. Просто так написали. Так написали, але люди сприймаються за гарячу воду. І вони чекають, вони оплачують, за що вони оплачують? Гарячої води нема, але оплата прийшла. І людей це збурило. Відповідно, не було роз'ясненої роботи і не проговорили з людьми стосовно тих нарахувань, які їм нарахували. Тому трошечки люди заплуталися. Пропоную зараз трохи підсумувати, що ми почули про те, що важливо і зараз потрібно на цьому заакцентувати, що оплачувати мешканці всього будинку повинні за загальні місця користування, але все-таки є багато питань до методики нарахування і яким чином це має відбуватися. Я пропоную більш детально це обговорити в другому раунді.
якраз в цьому раунді, в раунді запитань, ми маємо можливість обговорити ці незрозумілі моменти і також роз'яснити їх глядачам. Якраз, зокрема, того, чому в когось платіжки прийшли значно більші, в когось значно менші, люди не розуміють. Хоча діляться інформацією між собою, виникає багато питань. Пропоную цей раунд розпочати із вас, пане Романе. Маєте можливість поставити питання першим. Також кожен матиме по 2 хвилини на відповідь і на реакцію. Ну, я вважаю, оскільки я представник громади, в мене дуже багато людей задають питання, наскільки є економічно обґрунтованими ті тарифи, ті методики, які їм нараховують. Тобто я би хотів почути декілька слів з цього приводу, і хотів би знати, я не знаю, чи пан Сергій дасть на це відповідь після робочі групи завершили свою роботу, мав би відбутися перерахунок. Наскільки він буде перерахований, наскільки зменшиться сума в платіжках? Оце мені важливо. Так, це цікаве і важливе питання. Пане Сергію. Ну, що до робочих груп, скажу, термін проведення робочих груп продовжений до 15 чи до 14 лютого. Через те, що є значна кількість багатоквартирних будинків, де неможливо було обстежити, це приватно відноситься до управителів. Також є співвласники, які в певний момент не були, наприклад, в домівках своїх, або забули заізолювали, приїду мене обстежити. Тому термін продовжений. Підготовлений проєкт рішення виконавчого комітету щодо понижень коефіцієнту за місця загального користування на 0,5. Mm-hmm. Тобто, якщо ми платили, наприклад, одиничка по відсотках, можу так сказати. Якщо п'ятиповерхівка, ми платили за місця загального користування 12%, тепер буде платитися 6%. Mm-hmm. Якщо 6-поверхової 10, було 10%, буде менше платитися. Але ще, само собою, співвласники, згідно даної методики, можуть провести з протоколом загальних зборів. Не потрібно ОСББ, не потрібно управителя, і встановити собі самостійний понижуючий коефіцієнти. Таке зробили поживо 28, де є ОСББ, таке проводять посмакули-1. Посмакули-1, я навіть знаю, що вони прийняли понижуючий коефіцієнт 0,2. Якщо в них було 10%, в них буде тепер на місця загального користування 2%. О. Це все залежить від співвласника. От зараз нас дивляться, думають глядачі, вони думають, можуть це також провести по своїх багатоквартирних будинках. По транзитних стояках, значить, ті стояки, які повністю обрізані в підвальних приміщеннях чи демонтовані, є такі багатоквартирні будинки, даним співвласникам буде повністю здійснений перерахунок від грудня місяця. Ті стояки, які ізольовані, значить, з січня місяці всім буде поки що призупинено нарахування. За грудень місяць буде здійснений перерахунок, але не до всіх зразу й дійде. Бо через те, що у нас будинки 740 з центральним опаленням, робочі групи переважно подавали акти останніх 2 дні місяця в тепломережі для того, щоб зробили перерахунок. Тобто тепломережі фізично не в силі були зробити, обхопити. Угу. Тобто декому буде зараз зроблений перерахунок, а декому буде в лютому. Дозвольте прокоментую. Так, дивіться, тут пан Сергій говорить про декілька ОСББ, які є добросовісними, які вміють зібрати людей, організувати, зменшити коефіцієнт і все решта. Що робити здебільшого, де підприємства, так звані колишні ЖЕКи, де вони, коли б проводили робочі групи, де вони неякісно це зробили, де не запрошували людей, де не вивішували оголошення, вивезти папірець, залишити його, щоб вітер зірвав і людей не повідомити. Це неправильно організована робота. Я говорю за таких невідповідальних управителів. От що тоді їм буде в такому випадку? І друге, це от конкретно по цифрах. Якщо людина отримала платіжку на 700 гривень, після перерахунку вона отримає, на вашу думку? Ну, треба рахувати, я не представник тепломережі, щоб обрахувати цю суму. Ну, за місця загального користування буде наполовину менше. Наполовину менше. За стояки буде за січень місяць повністю не буде нарахування, за грудень місяць, якщо їхній будинок дійшов до перерахунку, значить буде здійснений перерахунок. Щодо, як ви говорите правильно, будинки, де є організовані співвласники, значить, щоб понижити коефіцієнт, не потрібно ОСББ, не потрібен управитель. Згідно закону про особливості, самі співвласники можуть зібратися і загальними зборами проголосувати більшою частину голосів, що ми хочемо встановити понижуючий коефіцієнт. Але має бути розчільний елемент в будинку, має бути ініціативна людина, яка хоче цим зайнятися. А нас переважно всі сидять в Вайбері, всі сидимо в Фейсбуці, коментуємо, а вийти, зібрати підписи, розказати людям немає можливості. То, що невідповідальних управителів, дійсно, є нас невідповідальні управителі, як мені розказував 15 квітня 1, прийшла комісія робоча, мешканці, які були на дворі, запишіться, які у вас квартири ізольовані. Ну, це неправильно, через те, що коли я обходив по квартирах, там де ОСББ, нас запрошували на власники центрального опалення.
обстежте нас. Я кажу, а для чого вас обстежувати, якщо у вас центральне опалення? Ну, я теж хочу ж не платити. От ідентична ситуація, щоб не було по 15 квітня 1, коли в акті буде зазначено, що квартира ізольована, а в нас центральне опалення. Я скажу, що це не обмежується тільки одним будинком, який ви назвали, тому що, до прикладу, те, що я знаю, то комісія від так званих управителів відбулася, людей не обстежили підвали, горища, місця загального користування, записали в кого ізольований стояк. Але насправді тепер зараз люди згрупувалися і повторно робимо ті самі комісії, повторно ходимо по підвалах, по горищах і робимо реальну картину, яка є, і подаємо. І маємо надію, що правильно перерахують. Я не знаю, наскільки буде перераховано, але я вже скажу по настрою людей. Якщо перерахують на 100 гривень, до прикладу, зі 700 гривень, воно проблему не вирішує, люди будуть бунтувати, люди будуть незадоволені. Відповідно, нам треба всім разом думати, як правильно зробити і грамотно роз'яснити людям, за що вони платять, і встановити той чи інший тариф. Власне, тим ми зараз і займаємося. Пане Сергію, маєте можливість ви тепер поставити питання пану Роману. Що, пане Роману, я знаю, ви обходили комісії. Чи є такі квартири, от фактично в моєму випадку було, коли через квартиру проходить трубопровід діаметром 76, і люди не ізолювали. Фактично, це тепловтрати дуже великі йдуть по квартирі. Чи були в вашому випадку такі квартири, наприклад, що не ізолювали ці стояки, а фактично тепло отримують? В ході робочої групи скажу, що такі випадки були. І коли ми заходили в помешкання до мешканців, то індивідуальне опалення взагалі виключене. Гріються виключно цією трубою. Є поодинокі випадки, що люди самі говорять, я виключила індивідуальне опалення, бо мені цього вистачає, я готова платити за це. А є таке, що ми і не знаємо, де та труба йде, і чи вона обігріває їх, чи вони користуються індивідуальним. Безперечно, таких випадків маса. І думаю, що ці робочі групи, вони повинні бути відповідальними і повинні надати реальну картину, та яка є по помешканнях. Чи є в людей настрій, щоб відновити місця загального користування, обігрівальні прилади? Чи хочуть демонтувати? Частина людей хоче демонтувати, бо їх страшить сума, а частина людей, що хочуть встановити і мати комфортні умови для життя. Відповідно, якщо людям вистачає бути в теплі, щоб під'їзд був утеплений і щоб було тепло, і в них більш-менш функціонують ті батареї, вони готові. Але здебільшого гріє тільки перший поверх, а всі решта поверхи або батареї нема, або вони холодні і на поверхах холодно. То люди тоді говорять, для чого нам платити за це, якщо воно не використовується. Тоді краще демонтують. Ну, так. Угу. Зрозуміло. Почули відповідь на своє питання, так? А, пане Романе, тепер ви маєте можливість поставити ще одне питання пану Сергію. І переходимо тоді до третього раунду. Хотів би запитати таке питання. По ОСББ, чи всі ОСББ пройшли такі робочі групи? І які настрої в таких будинках, там, де недобросовісні управителі? Як ви з ними тоді боретеся, як ви впливаєте на них? Значить, дивіться, в Тернополі 700 чимось будинків, так як центральне опалення, 85 будинків, де має відношення ОСББ. Не було обстежено 3 багатоквартирні будинки, де є ОСББ, бо неможливо фактично знайти того голову ОСББ. Щоб обстежити дані будинки, мають самі ініціативні мешканці звернутися до даного голови ОСББ, щоб вийшов на мене чи вийшов на управління ЖК, щоб них обстежити. Але, кажу, це мають бути першочергово зацікавлені самі співвласники будинків. А якщо вони звертаються до голови ОСББ і не можуть достукатися, куди їм звертатися? До вас? Управління ЖК, або до керівника ЖК? Ну, це якщо будинку є ОСББ. Ні, це якщо ОСББ. 3-4 будинки в нас були не обстежені станом на кінець місяця. Можливо, вже вони і дозавершили обстеження. Це було по Опільського будинок, це був по Бережанський будинок. Що неможливо знайти, ну можливо, всяке буває, знаєте, в житті. По управителях, я вам сказав, цю ситуацію по 15 квітня 1, ви кажете, є така ідентична ситуація, ну, будемо думати, в першу чергу, за мешканців. Дякую. Пане Сергію, ще ваше питання до Романа, останнє, і переходимо до третього. Чи буде якесь звернення на, знаю, сесія в однодняк від депутатів міської ради до розробника даної методики? Бо фактично я знаю, що ми вже говорили, що є нова методика, подана в Мін'юст.
на реєстрацію, там коефіцієнти значно більші, ну, пізніше ми, можливо, зупинимося на деяких пунктах, це, ну, але поки що говоримо про те, що є. Чи, ну, перш за все, однозначно, оскільки є така велика кількість обурених людей, ми будемо звертатися в Кабмін для того, щоб вони або скасовували постанову, або вносили зміни. Це перше. А друге, це я скажу, що ми зараз очікуємо повного перерахунку. Тобто робочі групи відпрацюють, перерахують людям, і тоді ми будемо бачити, яка реальна картина. Чи це впливає методика, чи це... Тобто ми шукаємо ту установу, чи того бенефіціара, який призводить до збільшення тарифу. До прикладу, там, до прикладу, чи це питання в тепломережах, чи це в Кабміні. Тобто ми будемо бачити реальну картину, і від цього буде відштовхуватися, які наші будуть кроки подальші. Ну, зрозуміло, то як мені відомо, що був лист від міського голови в Кабмін, Кабінет міністрів, щоб фактично переглянули або призупинили розгляд даної методики. Так. Ну, на даний момент немає відповіді, але хочу сказати, що це ситуація не тільки по Тернополі, така ситуація по всій Україні. Прошу, у всіх містах ідентична ситуація. Просто в Тернополі найбільша кількість розбалансованих багатоквартирних будинків. Я знаю, що це йде мова про 30%. Принаймні, пан Стемковський таку кількість називав. Ну, по Тернополі. Якщо Вінницю візьмемо, там всього-навсього 1%. Ще хочу сказати, що дуже нас деколи політики говорять, що дайте дозвіл на від'єднання від центрального опалення, щоб встановити індивідуальне опалення. Будь ласка, всім багатоквартирним будинком можна від'єднатися, від'єднується. Але люди не хочуть. Смакували один. Лишилося 22 квартири, надставом 6 залишилася одна квартира, які просто не хочуть від'єднатися від центрального опалення. І я розумію тепломережі, яким, звісно, невигідно подавати цей теплоносій до даних квартирних. Така ситуація, яка відбулася з тарифами, повірте мені, що зараз бажання людей вдвічі більше мати індивідуальне опалення, ніж було до цього, тому що люди реально задумалися над тим, що краще мати весь будинок на індивідуальному опаленні і не мати проблем з стояками, з транзитами і всім решта, бути автономними. Тому таке бажання буде велике. Я знаю, що люди готують зараз ініціативні групи, збираються і пробують якось знайти ту золоту середину. Як ви кажете, дійсно є дуже багато людей, де одна, дві, три квартири впираються, і згідно з законом про житлово-комунальні послуги, ми не вправі будь-когось обмежити отримані комунальні послуги. Якщо лишиться одна квартира, вона може подати в суд на тепломережі. Що мене обмежили в такому випадку? Люди зобов'язані переконувати того власника перейти і шукати аргументи вже один між одним. Що інколи важко, як ми бачимо по ситуації. А що ж, що думають люди, і пропоную зараз послухати у наступному раунді. Це раунд груп підтримки. Ми зараз заслухаємо тих людей, які підтримали ту чи іншу сторону. Спершу послухаємо тернополянина Володимира, який наразі підтримує сторону «за», але з певними умовами. І його питання до пане Романе. Платіжки прийшли не тільки людям з індивідуальними опаленнями, але в кого централізоване опалення. І безпосередньо всі обурені, як сторона з індивідуальним опаленням, так само і з централізованим. Адже ціни не змінилися, коли додали платіжки і для індивідуального, ціни для тих, хто на централізованому, не змінилися. Відповідно, люди обурені, потрібно шукати якусь альтернативу і потрібно знаходити шляхи вирішення цього питання. У мене є запитання до гостя студії. Як саме ви бачите врегулювання платіжок як для централізованого опалення, так само і для людей, які мають індивідуальне опалення? Це перше питання, яке зараз на даний момент турбує всіх мешканців міста нашого і всієї України взагалі. Ось таке питання, і 2 хвилини, пане Романе, маєте на відповідь. Ну, дивіться, справді така ситуація, вона обурила людей, вона сколихнула суспільство. І те, що я вже говорив в студії, що перше, це людей це стимулює до кроків, щоб мати абсолютно весь будинок на індивідуальному опаленні. А друге, я віддам відповідь на запитання. Цю ситуацію може переламати встановлення індивідуальних теплових пунктів, теплового лічильника, щоб люди бачили, яке тепло вони мають, яке тепло доходить до будинку і що в будинку робиться. Тоді зніметься питання сварок між центральним і індивідуальним опаленням. Люди будуть платити за те тепло спожите. Є нараховано, спожили, заплатили. Не спожили, не заплатили. Отак. Так буде тоді чесно.
Дякую. Можна додати? Так, звичайно. Документар. Звісно, так як Роман каже, там, де є теплові лічильники, індивідуальні теплові пункти, у нас в Тернополі на даний момент біля 120 багатоквартирних будинків, де нараховуються. Можу сказати, для прикладу, по свої багатоквартирні будинки, де є ОСББ голова, по 13-17. Щодо попереднього місяця, січень місяць. Ну, ціну ще люди не знають за метр квадратний. Значить, за метр квадратний по багатоквартирних будинках, де відсутні теплові лічильники, 27,64 за метр квадратний, плюс 8,77 абонентська плата за метр квадратний. У нас вийшло по 13-му 20,07, але в нас є 5 споживачів, які є на індивідуальному опаленні. За рахунок того, що розділили місця загального користування для цих споживачів, у нас ціна зменшилася на метрі квадратному 18,53. Тобто на 1,5 гривні на метрі квадратному кожному власнику, який є на центральному опаленні, ціна на метр квадратний зменшилася. Ідентична ситуація в тих багатоквартирних будинках, де є більша кількість індивідуальщиків. Считайте, якщо в нас 5, зменшилось на 1,5 гривні з метра квадратного, то там, де є 40-50 квартир, то там значно більше зменшилася сума. Але цю інформацію треба показувати більше і висвітлювати, щоб власники центрального опалення бачили реальну картину. Якщо би не розділили, скільки ми платимо, і якщо розділили, скільки ми платимо. От в цьому плані. Що хочу сказати. Треба розуміти, що ціна газу не буде така, як є зараз. Воно буде здорожчувати, і теплоносій також буде здорожчуватись. На даний момент є програма «Енергодім» від фонду «Держенергоефективність». Потрібно вступати. Правда, мають право вступати тільки представники ОСББ. Вступайте. Держава дає на даний момент 50%, Тернопільська міська рада дає 30%, лишається 20% коштів з співвласників. Я дякую. Я так думаю, ви відповіли на питання нашого глядача. Пропоную зараз послухати наступне питання в сторону підтримки пана Романа Навроцького і запитання до Сергія Лупака. Я проживаю в квартирі з індивідуальним опаленням. За грудень місяць отримала додаткову платіжку за теплопостачання. Це близько 700 гривень. За основне я плачу 900, а додаткове 700. Нас обурили всіх мешканців нашого будинку такі платіжки. Тому ми зібрали підписи і звернулися до нашого депутата Навроцького, щоб допоміг нам вирішити нашу проблему і довести наше звернення до міського голови Сергія Віталійовича. Ми вважаємо, що комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» не підготувався належним чином до опалювального сезону і до виконання постанови Кабміну 10.20 від 8 вересня. Не провели енергоаудит, інвентаризацію своїх комунікаційних систем. Постанова Кабміну суперечить технічним умовам, які нам видавалися при встановленні індивідуального опалення, яке ми встановлювали самотужки, і це були великі кошти. Мешканці будинку, згідні, в яких є індивідуальне опалення, згідні платити за обґрунтовані і реальні платежі. Під'їзди в нашому будинку не опалюються вже років 20. По горищі вітер свище. Просимо якось вплинути і призупинити постанову Кабінету міністрів до тих пір, поки не буде належним чином обґрунтовані ці платежі і поки належним чином не буде здійснюватися теплопостачання для нас. Маю запитання до Сергія Михайловича. Сергій Михайлович, ви вважаєте, що дані нарахування платіжки, які прийшли до мешканців тернополян, обґрунтовані і реальні? Чому вони мають платити за холодні під'їзди, за горища, в яких вітер свище, за підвали, які половина мешканців не користуються? Прошу дати відповідь.
досить об'ємне таке питання. Досить об'ємне, але... деякі собі записалися. Uh-huh. Значить, що хочу сказати. Згідно з закону про особливості здійснення прав власності багатоквартирного будинку, яке наголошував на початку нашого ефіру, будинок – це спільна сумісна власність нас, всіх мешканців будинку. Щодо мереж будинку, відповідаємо ми, співвласники нашого будинку. Ми сплачуємо внески на їх отримання. За теплоносій, який постачає тепломережі, він постачає згідно того договору, який ми вибрали. А ми вибрали, на даний момент був опублікований публічний договір, що теплопостачання постачається до будинку, а по внутрішньому колу в будинку, це вже наше, ми відповідаємо за це, яка температура, це все, вони постачають до будинку. Якщо співвласники хочуть, щоб отримувати належний теплоносій в будинку, як по опаленню, так і з гарячої води, вони мають загальними зборами вибрати іншу форму договірних відносин. Договір з обслуговування, індивідуальний договір з обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Щодо звернення до міського голови, що він призупинив методику, фактично орган місцевого самоврядування не може, не має права призупинити методику, яка затверджена вищим органом влади в даному випадку. Тобто це, я говорив також на початку ефіру, це не вибаганки органу місцевого самоврядування, не міського голови, це методика, яка є затверджена, методика розроблена у 2018 році. Щодо огляду мереж, то, що неналежно провели тепломережі. Тепломережі вже, якщо не помиляюся, можливо, 8-10 років не відповідають за мережі, які проходять в будинку. Якщо ви знаходитеся під управителем, ви сплачуєте внески на отримання внутрішньобудинкових мереж. Наступне, техумови. Є в нас різні техумови, коли видавалися різні роки. Є техумови, коли видавалися і зазначено, що стояки ізольовані, але є техумови, які видавалися 2005 рік, коли вказано, що стояки мають бути не ізольовані і співвласники погоджуються сплачувати внески за обігрів місць загального користування. Таке є в технічних умовах. Хто нас дивиться, будь ласка, перегляньте свої технічні умови. Ці моменти, де сказала наша глядачка, що вона не користується, для прикладу, підвальним приміщенням, не має до нього відношення. Підвальне приміщення – це спільна сумісна власність всіх нас в будинку. Ми не можемо в натурі виділити, це твій кусочок, це мій кусочок. Дуже часто мешканці кажуть, підвал – це проблема першого поверху, горище – це проблема 9-го чи 10-го поверху. Такого немає. Це наша спільна сумісна власність. Щодо методики, методика дійсно, на мою думку, не розроблена трошки неправильно, але законодавець на даний момент дозволяє нам, загальними зборами, як вже говорилися, зробити понижуючі коефіцієнти. Комісія працює з 13 січня, назвав тільки два багатоквартирні будинки, де люди зібралися і встановили собі понижуючий коефіцієнт. Чому мешканцям даного будинку, що забороняє, що їх тримає, що вони не провели собі і не встановили понижуючі коефіцієнти? Та як мешканка каже, що 20 років не обігріваються під'їзди, дійсно, є такі багатоквартирні будинки, але 830 постанова Кабінету Міністрів зобов'язує встановлювати дані обігрівальні прилади. Ну, я ще скажу, додам, так. Що мешканка, можливо, не знала про загальні збори, понижуючі коефіцієнти, може, їм неправильно донесли інформацію, неправильно пояснили. Думаю, що в нас ще є час до кінця лютого, аби навести з цим порядок. Я думаю, після сьогоднішнього ефіру буде десятки таких рішень зборів, протоколів про зменшення коефіцієнту, то я вам гарантую. Ну, я думаю, там є депутат, якого так. називали, думаю, так. їм поможе. Так. Тобто, по суті, все залежить наразі від зорганізованості самих мешканців будинку. Це вони зможуть зменшити ту саму свою платіжку в подальшому. Дякую. Тепер пропоную послухати думки звичайних тернополян. Наші колеги запитали їх позиції стосовно цього питання. І спершу почуємо тих, які проти. Я вважаю, що це є неправильно, тому що до цих пір всі жили. Всі якось переживали ці зими, ходили в холодних під'їздах, не опалювали підвалів і не акцентували увагу на цьому питанні. А цього року чомусь знайшлися додаткові речі, такі моменти, які складають великі гроші. І, напевно, треба розібратися з тим питанням обов'язково, тому що це є зайве фінансове навантаження на кишеню споживача. Мені нарахували 600 гривень, тільки я не пойму за що. 600 гривень, я не платив ні копійки. А 600 гривень? У мене немає ні підвала, немає нічого. Одна єдина батарея стоїть в коридорі, 600 гривень? Люди, добрі. Я не збираюся платити, хай подають мене в суд. Я не збираюся платити, бо я не маю за що. 600 гривень, вибачте мені. Погано.
то у моїх знайомих така ситуація. Потратилися встановити індивідуально, а тепер, не знаю, по-новому платити. Якась афьора проти людей. Люди так думають, що то от влада так собі крутить для своєї ж, не знаю, вигоди чи збагачення, не знаю, як назвати правильно той процес. У мене є центральне опалення. І ну, мені від того, що хтось почав платити в N разів більше, також не легше. Тому що рахунки приходять шалені за опалення, просто шалені. Для чого? Ну, дайте мені можливість обрати постачальника. Дайте, можливо, я не хочу вашу центральну, може, я хочу взагалі електро поставити собі. Може, я собі порахувала, мені так вигідно. Так вони відрізати мене не можуть. Ну, то що це за? Це нав'язування сервісу. На моїй ціні нічого не відобразилося. В мене в під'їзді є люди, котрі мають індивідуальне опалення. Я як платила по відношенню там до тих гілокалорій чи там того градуса середньомісячно на свій метраж, я так і плачу. Мені по великому рахунку від того, що я плачу багато, і від того, що мій сусід став ще більше платити, ну мені чесно, ні холодно, ні жарко. Ще плюс те, що я в поміж опалювальний сезон, сумасшедші гроші ми викидаємо, бо маленькі діти вдома, і треба опалюватися калориферами, вибачте. Досить того, що в січні 5 тисяч треба заплатити, бо морозець трошки був. Тільки за опалення. То ще я потім в травні буду платити шалені рахунки за електроенергію, тому що я буду обігріватися як можу. Ну це просто, я вважаю, що це просто вимагання коштів на державному рівні. Отакі ми почули думки людей, почули, що може це така афера проти людей. І взагалі, чому відбувається така ситуація, в якій не зменшується чомусь платіжка для людей, в яких центральне опалення? Ну, що хочу сказати за грудень. Грудень був трошки холодніший відносно попередніх місяців. Я вже спілкувався з тепломережами, щоб фактично, можливо, наступному місяці показати фактично платіжці, яка ціна була би без розподілу за місця загального користування індивідуальщиків, а яка би ціна була така. Можливо, кажу, така буде інформація в цих нових платіжках за січень місяць. Що? Я також кажу, на стороні людей, фактично, що люди мають платити за те, що отримали. Мають, але ж треба не забувати і тих людей, які мають центральне опалення, що фактично для них зменшило. Каже, по фактично по платіжці мають побачити. Мають відчути. Аферою проти людей називаю постанову Кабміну 1022-1023. Ще раз наголошую, що в умовах восьмирічної війни в державі, в умовах такої економічної ситуації важкої, замість того, щоб придумати або субсидії якісь, або дотації, або ще якісь методики регулювання, допомоги комунальному підприємству і в кінцевому мешканцю, вони навпаки придумують формули для того, щоб витягнути в людей з кишень зайві гроші. Це абсолютно, я погоджуюся з усіма сторонами людей, адже я вважаю, що це вони 100% праві, тому вважаю, що люди повинні, ще раз підтримую Сергія, що люди повинні платити за те, що отримують. А вони зараз якраз стикнулися з тим, що вони отримали ефемерні, видумані цифри, які не відповідають дійсності. Це незрозуміла методика. Це я відповідаю. Я пропоную послухати ще людей, які більше за, але нагадаю, що опитування не репрезентативне, тобто воно не відображає думки більшості мешканців. Просто це випадкові наразі думки тернополян. Я прихильник такого, якщо в будинку є індивідуальне опалення, то треба створити умови такі, щоб весь будинок перейшов на індивідуальне опалення, і тоді всі разом однаково оплачували. Ну, тому що, виходить, на мою думку, дуже несправедливість велика. І для тих, хто, ну, бо ж всі користуються тими трубами і постачею газу. А як це правильно, то нехай наші мужі, які получають великі зарплати, великі гроші, то нехай вони над цим подумають і зроблять чесно і справедливо. Ну, дуже трудно говорити в нашій державі про чесність і справедливість. У мене захмарні показники приходять, що дуже трудно оплатити. Наприклад, я вже на пенсії, мені моєї пенсії не вистачає на оплату централізованого опалення. Це виходиш, якось крутишся, викручуєшся. Що якщо це щось робити, звичайно, то все має бути, ну, однаково для всіх людей. Ну, по суті, так. Ну, вони ж користуються цим всім, однозначно. Якби ми були багаті, значить, мали за що платити, то було
на життя, то ніхто б уваги не звертав. А так як всі, майже всі бідні, не мають за що платити. Добре, бо ж коридорами всі користуються і сидять в коридорах, і курять. Ну, з одної сторони, так мало би бути на всіх. Але то, що треба не чим, чим то все платити. То більше, більше, щоб було, щоб було, щоб ми такі ніщі не були, розумієте? Щоб ви от дали нам, і ми гарно розрахувалися, без проблем. Пане Романе, чи можете прокоментувати? Наразі я ще раз підтверджу свої слова, що зіткнулися представники індивідуального і центрального опалення і зіткнулися штучно, штучною ціною, методикою, формуванням тарифу, їх зіткнули лобами. І тепер зараз ми маємо такі непорозуміння. Ситуацію знімуть. Питання перше – це встановлення індивідуального теплового пункту, де буде тепловий лічильник, щоб люди отримували, мали ясність, за що вони платять, за яке тепло. І друге, так як ми говорили вже, щоб люди робили збори, приймали рішення про понижуючий коефіцієнт і подавали в тепломережі, і тоді відбудеться перерахунок і буде значно нижчий тариф. Дякую. Пане, хочеш додати, пане Романа, і коментар щодо дайте дозвіл на відключення. Даємо дозвіл на відключення всім будинкам. Будь ласка, ніхто не заперечує. Весь будинок може від'єднатися від центрального опалення, перейти на індивідуальне опалення, на газове, на електричне. Ніхто не заперечує. Є в нас більше 50 будинків, де включені, що можна індивідуально від'єднуватися. Згідно з законом, якщо в будинку більше 50% вже має свої індивідуальне опалення, можна далі індивідуально кожному окремо від'єднуватися. Для того потрібно, каже, щоб цілим будинком, згідно 417 закону, провести загальні збори. Не потрібно ОСББ, не потрібно управителя. Протоколом загальних зборів провести, я думаю, ця ситуація дасть поштовх наступний і від'єднатися усім будинком. Комісія не заперечує, дає дозвіл, якщо будинок не включений в схему теплопостачання, через сесію включається в схему теплопостачання і мешканці мають своє опалення. Хтось на електриці, хтось на газі. Дякую. У нас ще в цьому блоці є можливість поставити питання від редакторської групи, і воно таке до обох вас. Чому значно більші суми в платіжках мешканців тих будинків, в яких немає загальнобудинкового лічильника тепла? Таких приблизно третина, плюс-мінус. Якщо в нас десь 740-750 будинків з центральним теплопостачанням, то з лічильником десь близько 200. Можу дати інформацію. Значить, у нас в Тернополі, як я сказав, 120 багатоквартирних будинків з тепловим лічильником. Все, що зайшло по тепловому лічильнику, все ділиться пропорційно. Як ділиться? Якщо в будинок зайшло 100 гігакалорій, якщо це будинок п'ятиповерховий, значить 12% йде на обігрівність загального користування, 5% на функціонування внутрішньобудинкових мереж. Значить, 17% від 100 віднімається, 17% це ділиться на всіх. Все решта, що лишається, ділиться на централь. В будинках, де відсутні теплові лічильники, є затверджений коефіцієнт. І цей коефіцієнт множиться на метри квадратні, тому виходить там більше. Є ситуація. Ще хочу сказати, бо переважно незадоволені, що не обігріваються під'їзди, це співвласники, де п'ятиповерхівки. Будинки, де дев'ятиповерхівки, в них верхня розводка. Йде велика труба діаметром десь 76, десь 89, через ходові клітки, вона дає теплоносій досить нормальний. Є мешканці, де собі просто самовільно повідмуровували ці приміщення і тримають свої там речі без згоди інших співвласників площадки. Є інша ситуація, коли та сама 76-та труба проходить через квартиру. Розумієте, якщо труба 76-та йде через квартиру, десь кухні, десь в залі, яка це тепловіддача велика, вона не заізольована, то людині не треба, ну, можливо, треба трошки обігрівати своїм газом. І попередній був коментар, що жіночка сказала, що вона оплачує 900 гривень за обігрів, тобто за газ, має своє опалення. 900 гривень – це на даний момент є 110 кубів газу. Я проживаю в будинку, де повністю будинок на індивідуальне опалення, я оплачую за газ, ну, споживаю 200-250 кубів. Різниця велика. Де будинок повністю на індивідуалці 200-250 кубів, де будинок розбалансований 110 кубів. Я думаю, є і менші.
Я хочу ще додати тут, це ми говоримо такі більш-менш житлові будинки, багатоповерхівки, але я, в мене на окрузі, до прикладу, є багато гуртожитків. І там взагалі катастрофа через те, що гуртожитки текстерно, не зрозуміло взагалі, хто за що має стара опалювальна система, труби не перелаштовані, і такі встановлення індивідуальних теплових пунктів, воно дасть можливість, напевно, поміняти труби з більшим діаметром і так далі. Тобто воно перелаштує систему. Тобто такі речі вони дадуть взагалі, потрібно переробляти в таких гуртожитках, в цілу систему, в цілу мережу. Тому це така група людей, до прикладу, яка взагалі зараз в даний час і так погано подається опалення. Злуки 13, фабрична 5, 3, 5, 7, текстильна 10. Тобто є будинки, в яких зараз проблема з опаленням. Через такі старі комунікації. І ми зараз думаємо, як їм допомогти. Я думаю, що встановлення таких речей мало би трохи покращити якість тепла взагалі. Я вже не говорю, що вони мають оплачувати за те, що вони нагріють. Добре, ще таке питання. Почули ми, що в результаті після обстеження комісії близько 60% квартир, в яких люди думали, що в них достатньо ізольовані оці труби-стояки, не були достатньо ізольовані. Як з оцим питанням? Там, де є ще й моменти, де люди нібито ізолюють, але після комісії розізольовують, скажімо так, і тоді знову ж таки трошки нечесно відбувається. Ну, однозначно, це я так вважаю, що це повинен управитель будинку, ці підприємства, які обслуговують, мати абсолютно повну картину. Звичайно, що люди хитрують, люди можуть знімати, але це відповідальність вже мешканців насправді. І тоді цей мешканець, як правило, він не задає питань, чому в мене там платіжці висока ціна. Ці про це не говорять. Зрозумійте правильно, говорять ті, кричать, які реально всіх заізольовані стояки, де немає місць загального користування обігрітих, де в підвалах холодно, де горище, тобто там, де є катастрофа і їм нараховують. То це такі люди кричать, волають, виходять на вулиці, просять допомогу. Ці, що хитрують, повірте мені, що їм комфортно, їм тепло, вони використовують. Але це все до пори до часу, повірте мені. Що хочу сказати до постояка. Дійсно, коли ми проходили комісію і заміряли температуру піометром, ізоляція різна. Десь трубопровід показував 24, десь показував 36 градусів. Розумієте, це також від стінки залежить. В методиці не вказано, яка має бути ізоляція. Угу. В методиці вказано ізольовані, не ізольовані. Ізольовані не нараховуються, розізольовані нараховуються. Проте є державні будівельні норми, і де вказано, що товщина ізоляційного елемента має відповідати діаметру трубопроводу. Якщо, переважно у нас в квартирах діаметр трубопроводу там 20, значить 2 сантиметри має бути товщина ізоляції. Є різні випадки. Є випадки, коли труба йде впритул до стіни, що ти не можеш запхати ізоляцію. Але є випадки, як пан Роман каже, що комісія пішла, ми зняли ізоляцію, все. Навіть були ситуації, коли мешканець каже, а після вас ще хтось прийде до мене? Каже, вже ні. Ну, зрозуміло, чому так запитую. Була позиція виставлена, можливо, це вона дійде до свого завершення логічного, що протягом літнього періоду усі стояки мають бути опломбовані. Бо, розумієте, ми любимо хитрити. Як хитрити, всі знають. Ну, дивіться, це насправді готовність мереж до опалювального сезону. Такі речі треба було проводити влітку до опалювального сезону, зробити інвентаризацію, пояснити, що буде відбуватися з урахуванням всіх прийнятих постанов, нарахувань і тому подібне, і тоді працювати таким чином в подальшому з людьми. Бо по-іншому буде зворотній ефект і будуть завжди незадоволені, хитрі, які будуть десь шукати всякі шляхи схитрувати, не надати певну інформацію важливу. Та і зрештою, ще зараз не спізно, поки ще не пізно все змінити і все правильно зробити. Ще одне питання, яке часто зустрічається серед наших глядачів. Зокрема, пан Андрій сказав, я платити не думаю, хай заплатять мені за їхню трубу, яка проходить через мою квартиру. Я ще подумаю, яка сума оренди має бути. І багато таких коментарів стосовно того, що люди, в яких індивідуальне опалення в них проходить, труба, кажуть, це ж нам треба ще доплачувати. Ну, зразу хочу сказати, коли багатоквартирний будинок будувався 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, він будувався з центральним опаленням. І дані труби проходили через помешкання, і з даних труб мешканець мав батарею, тепловігрівальний елемент, і він обігрівався. Коли йому давали технічні умови, були два види. Був певний період, коли в нього заізольовано, і було вказано, що цей трубопровід є,
І другий варіант було, хай погляне цей дописувач в своїй технічній мові, чи не вказано, що він має оплачувати за місця загального користування, і цей трубопровід має бути не заізольований. Треба підняти всі документи, бо ми фактично забуваємо те, що відбулося колись. Дали нам дозвіл на мати своє опалення, все. Ми щасливі, раді. Я теж щасливий, що можливо мати своє опалення. Але, кажу, треба дивитися по документу. Маємо завершувати. Буквально наостанок дуже коротко кілька слів про те, що можна зробити в даній ситуації. Вже щось я почула. Важливо зібратися всім разом, зробити консолідоване рішення мешканцям будинків, аби проголосувати, чи як правильно вирішити цей момент з коефіцієнтом. Що ще потрібно? Лічильники, де можливо поставити? Лічильники, коефіцієнт, прагнення до абсолютного індивідуального опалення повністю всього будинку, і тоді брати на себе відповідальність людям і приймати самостійне рішення. Пане Сергію, чи є ще додати? Звісно, і чекаємо відповідь від уряду. Бо фактично методика на даний момент є одна, планується друга методика, але кажу, ті, що пишуть методику, мають розуміти нас, споживачів, іти на зустріч нам, а не йти на зустріч іншим зацікавленим особам. Я вам дякую. Сергій Лупак, голова управління ОСББ Тернополя, та Роман Навроцький, депутат Тернопільської міської ради, сьогодні були учасниками наших дебатів. Дякую вам за те, що долучилися до цієї розмови. Зустрінемося з вами на Суспільному традиційно. До побачення. Дякую.